Що таке весілля? Весілля – це коли жінка обирає чоловіка і одружується. А як жінка має обрати чоловіка? Познайомиться десь там в гарному місці і підбирати де для весілля. А як думаєш, коли саме треба одружуватися? Коли жінка вибирає чоловіка. А чому б'ються на весіллях? Тому що вони деруться за красиву жінку. А за яку саме? За саму найкрасивішу. Це коли люди женяться. А чому вони одружуються? Щоб діток народити. Коли людина дізнається, що їй пора одружуватися? Вона знає, коли вона хоче, тоді і може. А як обрати пару собі? Просто ходить так і дивиться на різних людей. А як ти думаєш, чому на весіллях б'ються? Тому що вони хочуть, щоб хтось перший сказав їм щось. А що саме? Наприклад, з весіллям горько казати. Ти часто на весіллях була? Тільки на одному. А що там роблять? Гуляють, весіляться, танцюють. Чому люди одружуються? Пофаліли друг друга. Бачила колись наречену? Да. І яка вона? Красива. А що вона одягає завжди? Платье. Яке? Нарядне. Весілля чи коли веселяться люди. А що вони там роблять іще? Веселяться, пригають, скакають, говорять. Там такое. Як ти думаєш, чому на весіллях б'ються? Тому що можна посварити і бити. Потім. Щось не поділили б'ючи. А хто такі наречений і наречена? Наречена чи жена, а наречена чи жених. А як вони знаходять один одного? Чому вони одружуються? Тому що якщо якась тьоча йде, а ще не одружена, а йде мимо хлопець, то він її влюбився, то її одружилась. А ти в кого закохався вже? У мене спочатку було 3 невісти, а потім стало 2. А теж одна ділася? Одна. Я вже з нею не друзю, а потім не друзив. А будеш з ними одружуватися, з нареченими своїми? Я ще не знаю. А як ти ось зрозумів, що ти їх кохаєш? Вони мені понравились.